Доброго дня, шанувальники природи, любителі рибарства, а також просто глядачі каналу Риба Карпат. Слава Україні, героям слава! Говорю тихенько, рибники наступають. Сьогодні вихідний день, субота. От, і я сьогодні не один, я сьогодні з сином. Але він пішов на свою ділянку лісу, яку він добре знає. А я на свою. І так прийшло. Пройшло вже хвилин 5, я обійшов гарні грибні місця. І грибів я не знайшов. От ще трошки прийшовся. Ще на одне місце і... Один рибочок я таки знайшов. Ось який він рибочок. Щось не весело, але таке. Ну, а рибочок якісний. Але щось маловато. Добре. Продовжуємо нашу ходу. Ну, надіємося, з десяток може знайдемо. Ось у нас тільки другий рибок. Молодий. А рибниці тільки починають розвиватися в цій місцині. На одному місці там штук 10, ну такі як ніхуть. Ось який дрібний білий. Який в нас ще один рибок. А тут що? Тут теж рибок. Рановато ми сюди прийшли. Ось шостий рибок. О, який він як тріщить. Ось і сьомий. Ось і восьмий, і дев'ятий. От такі ось чотири. От і десятий. Все, мінімум є. Мінімум є. Ось 10. Ух ти. Ось ще 11. Так, десь я бачу ще 12-го. О, ось 12-й. О. Я вже можу додому їхати. Мінімум є. О, а ще 13. Дивимося.
13. Що ж, йдемо порядок робити? Бачу 14-го. Правильніше казати 14-го. Ось він. Що, дивимося ще. Дивимося. О, 15-й який весь. Ой, які 15-й виріш. Все, більше нема. О, 15, ох, які два. Ай, яка красота. І то вже 17. 17 рибочків. Йдемо робити порядок. Ось у нас і 18-й. Ось і 19-й білий. Ну, до 20-ка ми не дотягнули. О, який красий. Ось такий у нас результат. Це до години часу. Справа в тому, що псина дуже слабенько, і ми відвеземо це додому, переїдемо в низини Карпат, на інші місця. В зв'язку з тим, що з часом синове стане. Зовсім не цікаво грибне полювання. Так що треба, щоб він якийсь хоч стимул мав до грибного полювання. І так, це відвозимо додому і вже на іншій ділянці подальшому почнемо фіксувати грибний бум, якщо він буде. Переїхали ми в низини Карпат. От тільки зайшов до лісу і ось молоденький перший білий грибок. О. Ой, мишка диру зробила собі до нього. Ось червоняк який. О, класний. Бере. Я знайшов одного. О, який ще білячок гарний. О. За таким варто й приїхати. От які ще молоді грибочки. Я вже не рахую. Третій. От четвертий. Нібито там ще є.
п'ятий, шостий, сьомий, робимо порядок. От показую ще, які тут є білі. Зараз ми їх до кубки будемо зносити. Ось вони білі. Низина Карпат. До купочки. Так, поїхали далі. Так, їдемо далі. От далі їдемо. А самі молоді. Ось. От така собі купочка. От. От ще один. Ось ще один. Де мені? Тут вон. Ось він. Вон там ще один. Так, дивимося далі. Ось ще один. Он ще один. Он ще один. Ух ти. То в одну руку не вмішається вже. То в одну руку не вмішається. Ще один. Зносим. Тихо. Щоб я не наступив. О. Тихо, то я десь тут бачив. О. І тут бачив. І тут бачив. І все до купочки. Йдемо далі. Купочка збільшується. Так, забираємо цього. Будемо все разом чистити. З рахунку я збився. Ще вроді. Ні, помилився. Добре, робимо порядок. Ой, який натуральний білий. Добре.
із тих більших. От ще які білячки. О, красота. Яка. Так. Ще тут молоденькі є. Ой, класний один, ось другий невеличкий, а тут ми ще стеребили. Які ще два білячка. О. Всім привіт, народ! Слава Україні! Були ми в горах. Я ні одного білого не знайшов. Тато трохи знайшов там, штук 17 вроді. Переїхали ми в низини. Подивитися, що тут робиться. І є. Є такий красюк. О, тут навіть два є. Ох, який красюк. Яй-яй-яй. Ох, це файний грибок. Ох ти! Так, то добре. Нарешті я за півдня гриба знайшов. Добре. Тут може трохи буде веселіше. Вперед. Ну, нарешті. Ще одного молодого знайшов. Щось я бачу, що сьогодні не мій день по гриби. Ще один молоденький. Але тут на цій місцевості, то певно було сьогодні. То не було певно, то точно було повно грибарів. Воді білого гриба знайти. Але нічого, щось ми пізбираємо, може. Зайшов я на гарне своє місце. І от красючок такий. З довгою ножкою в мосі. Добре, файно. Ось який білячок. Та він не один. Їх два. Цікаво. Ось ще на мене чекали. От один, другий, от третій, он маленький четвертий. А ось тут п'ятий. Ось. П'ятий. Більше я не бачу поки що. Ой, який. Ще класний білий. Зайшов я на гарне своє місце. І от красючок такий. З довгою ножкою в мосі. Добре, файно. Є ще молоденький. Так, ну тут мені більше подобається, ніж горох. Горох взагалі пусто. Принаймні в мене на місцях було. Уперся в сумирічку. Чи то ялинка. Але файний гірбок. Фу, мушкара, ужас. Заїдає. І маю пшика в машині, і чого не напшикатись?
Так, я вже від машини досить далеко відійшов. Лиш би тут, в цьому лісі, блуда не дістав. А я все називаю, що блудний ліс. Беремо. Ще якісь білячки такі. Нещасні погризані. Яка невеличка сімейка. От один, другий, третій, четвертий. Ні, це підберезник. А нас цікавлять білі. Гоноровий став. Підберезники не бере. Тільки білі подав. Йдемо далі. От. А, клас. Ще тут такі ось. Приємно збирати. Задоволення. Ой, які грибочки. Один, два, три, чотири. Краса. Які, як на малюночку. Чистюнькі. Ах, які ще тут білі. Грибочки. Оце. Любу збирати. То не один. Зараз покажу ще. О, ще. Грибочки. От ще один. От ще один. Ну, а там козир. О. Тут уже козирний. А, це грибок. Завершуємо сьогоднішній похід в низини Карпат уже. Похід більш-менш вдався, краще, як в верхах. От показую результат. От наш результат на двоїх сином. Ну, а вам, звісно, бажаю не менше не збирати, як ми назбирали. А також здоров'я і мирного неба над головою. Ну і пам'ятайте, заходьте до лісу. Ліс – наше здоров'я. Так що не засмічуйте його. Він також хоче жити. А також не копайте грибочки. Вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас Творець. Хай вам щастить. До побачення. До наступної зустрічі.